Привіт! Вчора працював на прикольному корпоративі. Зараз розкажу. Все дуже добре, але коли я чую і бачу, що це третій етаж. Майже підключив обладнання, майже готовий до роботи. Ось у цієї дівчини сьогодні я працюю на дні народження. Приблизно о 19:00 неочікувано зникло світло. І що ви думаєте? Вечірка продовжилась. Я вперше діджеїв на двох телефонах, перемикаючи між ними проводочок. Звичайно, після перемоги буде куди веселіше, але дякуючи ЗСУ, маємо змогу хоч трошки відпочити. Аліночка, щиро вітаю тебе із днем народження. А вам, шановні глядачі, будь ласка, за оцим номером замовляйте діджея і буде вам свято. Дякую.